все ж таки пробив. Без проблем голкіпер поволокав м'яч. Удар Гуральського і забиває прекрасний гол. Гураль, Данило Гуральський, самісінький кол, все ж таки пробив. Без проблем гол. Недава робить передачу Осіпчук, переходить Баранікова, Дедела з м'ячем, Дедела. Максим обіграє Прокопчука, пробиває, прекрасний гол, забиває Максим Дедела. Чудово зіграв Максим Дедела. Недава робить передачу Осіпчук, переходить Баранікова, Дедела з м'ячем, Дедела. Thank you.